Збували товар прямо з асфальту. Більше півсотні адмінпротоколів за торгівлю у невстановлених місцях склали з початку року у Кропивницькому інспектори з благоустрою. Найчастіше стихійники збираються поблизу центрального та муніципального ринків, а також біля ринків на вулиці Попова та на Полтавській. Імпровізовані прилавки розгортають прямо на тротуарах, газонах чи капотах авто. Продають городину, молочну продукцію, м'ясо, птицю та рибу. Інспектори з благоустрою застерігають, така продукція може зашкодити здоров'ю громадян, адже не проходила санітарного контролю. А продавці не мають офіційних документів на її реалізацію. Відтак, продаж харчових продуктів дозволено лише в облаштованих торговельних павільйонах на ринках. Аби виявити осередки стихійної торгівлі, інспектори з благоустрою проводять у місті щоденні рейди, а всіх порушників штрафують. За торгівлю в неустановлених місцях передбачені штрафні санкції від 340 до 1700 гривень. Складаємо протокол по факту порушення, а потім направляємо на розгляд адміністративної комісії.